Гостями студії сьогодні є маленька зірочка, яка нещодавно повернулася до Львова з Києва. Це Анастасія Лень. Анастасія брала участь у різноманітних конкурсах, зокрема в міжнародному конкурсі «Джерело надій», який відбувався у Києві, і привезла звідти гран-прі, а також здобула перше місце на конкурсі «Крок до зірок», а також її наставник чи наставниця, керівник дитячої естрадної школи «Корпорейшн» Юлія Карпа. Доброго дня вам. Доброго дня. Доброго дня. Найперше, напевно, питання до Анастасії, адже вона, незважаючи на свій юний вік, здобула такі вагомі перемоги. Настю, звідки береться натхнення до творчості, адже все це вимагає затрат енергії, заповнює, напевно, весь вільний час? Так, це важко, тому що дійсно вимагається багато затрат енергії. Поєднати школу, вокал та ще танці не так-то легко. А ще хочеться побавитися. Мені завжди подобається музика і співаки, тому і хочу стати одною з них. Не так давно, знаю, ти займалася бальними танцями та гімнастикою в школі Ірини Дерюгіної. Продовжуєш займатися? Ми мали змогу жити в Києві, тоді і займалися я художньою гімнастикою в школі Дерюгіної. Переїхавши у Львів, продовжую займатися бальними танцями та вокалом. Зараз ти навчаєшся в школі «Корпорейшн». Чим, зокрема, там займаєшся? Так, вже другий рік займаюся в цій школі, тому що там викладає вокал моя найулюбленіша викладач Юлія Карпа. Творчість – це і участь у різноманітних конкурсах. Де вже вдалося побувати? Останній мій найбільший телевізійний конкурс був «Крок до зірок», де я зайняла перше місце, та міжнародний конкурс «Джерело надій», де я отримала гран-прі. Напевно, не обходиться без допомоги батьків. Як підтримують вони тебе у твоїй діяльності творчій? Ну, я трошки Настю переб'ю. Дійсно, батьки дуже допомагають Насті, стараються її завжди підтримувати на конкурсах. Вони їздять, підтримують Настю. Тобто, батьки такий великий респект, тому що батьки дуже піклуються про її творчість, вони піклуються про саму Настю. Тому батьки, скажу, в Насті дуже великі молодці. Чим, зокрема, займається Настя в школі «Корпорейшн»? Я там співаю, мені дуже подобається. Це дуже важко, але я дуже люблю співати. Ми з Настю займаємося, працюємо над вокалом, працюємо над сценічною майстерністю. Настю, тобі вже вдалося побувати таки на сцені, і не на простій сцені, а у Києві під час різноманітних конкурсів, в тому числі і міжнародний. Це, наприклад, «Джерело надій». Як зустріла тебе сцена? Оплесками. Це було дуже добре, мені дуже сподобалось. І вони мені аплодували, кричали «молодець». Яку пісню виконували під час цього конкурсу? Диско. Це є диско «Отавана». Зараз ми переклали на український лад. Я думаю, що слухачі зможуть послухати цю пісеньку. Звичайно, слухачі Радіо Незалежність зможуть почути пісню «Диско» у виконанні Анастасії Лень.
хіп-хопи і репи, R&B, сол і різідап, степи. Усі кажуть, ця музика клас, але батько їхні диско і джаз. Ну а батьків треба знати, любити, не забувати у гості ходити. Ну ми всі разом розбудем титана. Пане джей, заряджай отавана. Ще один конкурс – це конкурс «Крок до зірок», де були присутні такі відомі особистості нашої держави, які, можливо, давали різноманітні поради, як сприйняли вони виступ. Напевно, все було там добре. Ну, я скажу, так як сказав Михайло Михайлович в одному з ефірів, що давно зі Львова не було претенденток, тому він був дуже в захваті від Насті. Він просто сам став і попросив весь зал піднятися і поблагодарити Насті. Дитячо-естрадна школа «Корпорейшн», яка вже діє, напевно, не один місяць і не один рік. Вона має, напевно, багато таких зірочок. Ми працюємо вже третій рік. Дійсно, в нас є багато проєктів, дитячих проєктів, над якими ми працюємо. Зокрема, це є загальна дитяча школа Corporation, тобто це є групові заняття з дітьми, і також це є індивідуальні заняття з дітьми. Займаємося не тільки вокалом, ми займаємося і сценічною майстерністю, ми займаємося і хореографією. Наприклад, Насті, з нею неважко, напевно, працювати, адже Настя, вона і займається пальними танцями. І ну, мала вона взагалі дівчинка дуже така наполеглива і дуже велика розумничка, тому що зразу моментально вона все схоплює, тобто з нею дійсно легко працювати. Ну, звичайно, бувають і свої такі нюанси, тому що вона дівчинка в нас така з характером, вона завжди любить відстоювати своє. Ну, в принципі, це кожній співачці притаманно. І я думаю, що якщо в неї є така риса, тому і вона стане справжньою такою співачкою, тому що справжня артистка, справжня співачка має мати свій характер. Хотілося б почути певні поради, які кроки треба зробити для того, щоб добитися успіху. Настю, як ти думаєш? Потрібно мати багато сил, щоб співати, щоб танцювати, щоб займатися взагалі, чим захочете. А найголовніше потрібно що мати? Бажання. Ну, мабуть, що так. Важко потрапити в цю дитячу естрадну школу Corporation? Ні. Я скажу, якщо ти наполегливий, працелюбний і ти бажаєш стати справжньою зіркою, тоді приходьте до нас на вулицю Волощака 3. А, зокрема, можете переглянути на сторінці Corporation всю інформацію про дитячу школу і ласкаво просимо до нашої студії. Ну, і, звичайно, хотілося б ще десь на останок розмови запитати і про творчі плани, зокрема, про творчі плани Анастасії і про творчі плани дитячої естрадної школи. Я хочу дуже в майбутньому поїхати в Діснейленд, щоб побавитися. Тому я дитяча мрія. І закінчити 3 А-клас на відмінно. Бути відмінницею і стати артисткою. І щоб всі дівчатка були такими працелюбними. Надалі будемо старатись діток возити на різноманітні конкурси, щоб вони розвивалися, щоб вони відчували, що таке справжня сцена. От Насті найближче, я думаю, що конкурс – це одна у Львові буде відбуватися різдвяні канікули. Я думаю, багато слухачів знає цей конкурс. І якщо на наступний рік буде «Голос країн», то ми будемо пробувати туди. Ну що ж, ваші побажання слухачам Радіо Незалежність. Настю. Гарного настрою, успіхів, здоров'я, вміти досягати своєї мети. Я бажаю, щоб кожен день у вас був яскравим, сонячним. Усміхайтеся, тому що усмішка продовжує наше життя. Дякую за те, що завітали до нас у студію. Слухачам нагадаю, що нашими гостями були вже майбутні зірочка, учасниця міжнародного конкурсу «Джерело надії» та конкурсу «Крок до зірок» Анастасія Лені та керівник дитячо-естрадної школи Corporation Юля Карпа. Дякую. Вітаю усіх слухачів в Радіо Незалежність. Бажаю вам добробуту і здоров'я у новому році. І дарую вам свою пісню. Новий рік, він настане. Поведе нове життя, де любов і надія, мої світлі почуття, і пізняться бажання у святкову дивну ніч, день новий на
зимовому саду. Там свої подарунки під ялинкою знайду, під ялинкою знайду. Щастя моє день настає, буде він ясний, світлий і новий, буде сонячний та сковий, наче мрія моя. Щастя моє, ви в мене є, друзі кохані, і тато, і мама, я вас люблю, і хай по світу лине пісня моя. Пісня моя, пісня моя. Пісня моя.